Тим роком було в нас осіння тематика, а в цьому році ми вже в'яжемо літо. І вже з 1 жовтня на теплі осені, вже 4 теплі осені, буде висіти вже саме літнє полотно. Ми завжди раді всім, навіть тим, хто якби тільки починає. Тут є ті, які допоможуть, які розкажуть. І які, тобто, ну якби знаєте, такі пройдуть маленькі уроки. Тому ми завжди раді всім. І діткам, любій, якої категорії. Всі бажаючі в'яжуть. Ми дивимося, що є. Бачимо, що ми складаємо такі картинку пазу, щось не вистачає, ми дов'язуємо. Да? Це може бути. Перше панно було з такого розміру, наступне вже було до 2 метрів. В'яжемо панно, кожен в'яже квіточки, потім будемо збирати в одне велике таке літнє панно. Цей елемент буде літнього великого панно. Всім здравствуйте! Здрасте! Сніжок квіточку, дуже цікаво. Я ще таких не в'язала. Спеціально вибрала таку, яких ще не в'язала до цього. Дуже цікава така схема. Вона зв'язана з двох видів ниток. А другу подав немножко. Двох відтінків. У мене це буде бузковий. Світло і трошки впливає. Такі кольори вони відповідають такому мрійливому стану, замисленому трошки, врівноваженому. Якби це у мене якраз зараз такий стан, мабуть, тому і вибір такий. Інколи хочеться в'язати такого більш яскравого щось. Ну, це буває такий вибір, можна було зробити їх яскравішим, але займаюсь давно, років з 15, не буду казати, скільки це мені зараз. Ну, навчила мене в'язати бабуся, чисто так по приколу, але потім в'язала трошки для себе, трошки для своїх близьких, але коли прийшли, скажімо, такі скрутні часи, прийшлося згадати, що я вмію в'язати. Я стала в'язати на замовлення. Краще в'язати речі, які не мають розміру, скажімо так, безрозмірні. Це шаль, палантин, шарф. Ні, а я вот это на подарок же связала вот это. И вот смотри, у меня есть какой шнурочек. Это с ангура идет. Ага. Вот это на десятке я вязала. Вот это через с накидом снимала. Ага. Вот это на шестерке. Ага. Образец я себе вязала. У нас свитер вот сейчас особенно. Ага. Хорошо, нам очень хорошо вот эти темно-темно-серые такой подкрытый. Вот это я смотрю, вот брала такой секцию. Кстати, вот это очень классно делать блокировку при ВТУшке. Да? Угу. Да. Я вот это вот оно, потом сейчас нейлоном очень хорошо. Бомбец. Я вот вяжу шалі, оренбургські платки, палантини. Пробуємо різні нітки в різні версії. Це по проторені дорожки зі знайомими людьми. Більше не пов'язати, а більше пообщатися. Я в магазині пряжі працювала, стільки народу обучила в'язати. Підходили люди, починаючі. Це как бы недоделка. Я сиділа коробку удобну для этого, для колобочка. Куда-то так было быстро. Так, в принципе, делаю вышитые броши. Это вся в свои носки. Видите, я не по цветочкам. Я цветочки в жаккардовой технике. Вот сейчас вышла как раз на пятку. Ух ты! Еще такие шорты есть. Последние 10 лет это моя основная работа. И я считаю, что профессионализму нет предела. Этому можно обучаться различным техникам. Да, полный магазин. Ну, на подобные мероприятия положено так ходить? Здравствуйте. Нет, где-то девочки. Нет, я между живу. Слышишь, я ж... Ця сіцонка вам передає на спиці крючну. Потому що вони в крючку її не, ну, не хочуть брати. Вони тут один моточок його всього, а на спиці отак ляже. Деткий. Я
першу квіточку, коли в'яжеш, хоч ти їх мільйон зв'язав, але коли перший раз береш по цій схемі квіточку, трошки більше, а другий раз то вже дуже швидко. І ось така, мені здається, це нерцисть. Коли немає настрою, стаєш в'язати квіточки або дитячі іграшки, і настрій стає чудовий. Вив'язати? Можна ж вив'язати, бо інші такі в нас проблеми, що можеш думати, не думати. Це. А тут реально те, що ти можеш зробити, і ще інших порадувати. Аля Сташ, ну також все рівно буде сенсіатор. Я його просто викладаю. І кожен листик виходить різним. Да. І тут ще і гладь, посмотрите, какая да, красота. А тут ще тут вже все. А, вот это связано в тему. Сама розочка связана. Это рыбка, которая называется морской конёк. Это рыбка. Пайетки. Такие специальные итальянские, но они прямые, я их согнула. Жемчужина Сваровски. Сваровски, бусинка. Все это собирается. Оно так болтается, но оно не... Потому что на крепких нитках. Все. Здесь потом прокладывается. Идеальная изнанка. Короче, это вышивается часов 15 здесь. Кажется так. Хоп-хоп. Есть? Yep. Давай.